Здравствуйте, Мирослав. Сьогодні я розкажу про Hypermedia Driven Web Services with Spring Data REST. В принципі, тема така доволі для багатьох, можливо, доволі знайома, але думаю, для декого це буде щось нове. Дуже крута штука, яка, на жаль, поки що не часто використовується в проектах, хоча є, хоча має право на існування. В цьому виступі я розкажу про дві такі основні теми: це HTOS і Spring Data REST, які дуже тісно між собою пов'язані, а також покажу невеличке демо з прикладом використання цих технологій. Отже, почнемо спочатку з того, що таке HTOS. HTOS – це Hypermedia as Engine of Application State. Тобто, це є таке, можна сказати, обмеження REST архітектури, яке відрізняє її від інших REST архітектур тим, що клієнт взаємодіє з мережевими додатками, які сервер забезпечує динамічно лінки на інші ресурси. І в такому випадку нам не потрібно мати якийсь фіксований REST інтерфейс, який потрібно десь документувати і скидувати там через пошту чи як. А в нас сервер сам, ну, сам себе документує. Ну, покажу такий, ну, там, невеличкий вигляд якогось звичайного об'єкту, якогось там кастомера. І тут традиційний респонс, який ми отримуємо, це його там відповідне ім'я. Згідно з HTOS архітектурою, ми отримуємо, крім цього ім'я, так само ще посилання на взаємопов'язані ресурси. Це, по-перше, це лінк на самого себе, і так само це часто, ну і так само це лінки на всі взаємопов'язані об'єкти. Ну, я думаю, в принципі, про HTOS говорити багато поки що не будемо. Перейдемо до Spring Data REST і як він сам пов'язаний з HTOS і що таке Spring Data REST. Spring Data REST – це є частина проекту Spring Data, яка робить легким будування REST-сервісів з допомогою гіпермедіа на основі Spring Data репозиторіїв. Ну, всі ми знаємо класичний підхід до побудови веб-сервісів, це якийсь там у нас контролер, сервіс, репозиторій, які звертаються до бази. Ну, але дуже часто в аплікаціях потрібні такі сервіси, які не потребують якоїсь складної бізнес-логіки, а потребують тільки звернення до бази даних там, і стандартних крут операцій. І постає питання, навіщо все робити так важко, навіщо нам ці всі шари, якщо в нас так немає ніякої логіки. І так виходить, що в багатьох таких простих аплікаціях у нас просто є контролер, який викликає сервер, який так само, по суті, нічого не робить, викликає репозиторії, які звертаються до баз даних. Ну, по суті, часто буває надлишок коду незрозумілий. З Spring Data REST це все спрощує, але так само залишає нам можливість написання якоїсь кастомної бізнес-логіки. Ну, взагалі, Spring Data REST складається з двох таких основних шарів: це Spring Data і REST API Implementation. Так, ще Spring Data REST поки що підтримує ці бази даних, які я тут написав. Це так само є і NoSQL бази даних, і SQL бази даних. Ну, тут не буду перечислювати. Всі так бачать, з якими базами даних він працює, може працювати. В майбутньому вони планують тільки розширювати
список можливих баз даних, з якими він буде взаємодіяти. Так. Spring Data REST має в собі такі області видимості, я би сказав, ресурсів. Він може поділятися на дефолтні, всі, анотовані і візабіліті. Наприклад, дефолтні це він бачить тільки ті ресурси, які позначені анотацією, що це є репозиторії REST Resources, а не всі репозиторії. Ну, відповідно, всі репозиторії він буде мати detection strategies на всі репозиторії. Так само можна деякі ресурси виключити з області видимості або включити. От, наприклад, покажу вам, як от в мене зроблено. Давайте краще віддамо. Ой-ой-ой. В Spring Data REST підтримує типи, це для колекції ресурсів, це по дефолту нам з коробки даються, це є get і post метод, і відповідно він буде імплементований з допомогою fontol і save GPA методів. Так само для ресурсів, для конкретного ресурсу це буде get, put, patch і delete. Вже є імплементовані, нічого не треба писати. І далі, на прикладі, покажу, як це воно імплементоване, як воно працює. Наприклад, базовий, якийсь такий самий простий репозиторій REST Resources. Для цього нічого не потрібно робити, потрібно мати всього там якусь entity, нехай customer, таку, як ви бачили в декількох слайдах перед тим, і просто наслідуватись, цей інтерфейс має наслідуватись від create репозиторії, ну, все стандартно, як в GPA, але ми вже будемо мати можливість відповідних HTTP методів, які ми бачили декілька слайдів перед тим, не пишучи ніяких контролерів, сервісів і так далі. Деякі ресурси наприклад, ми не хочемо, щоб можна було видаляти нашого кастомера, можемо деякі ресурси, які в нас є, які нам надані дефолтно, забрати. Ми просто ставимо флаг exported false і все. Наприклад, створимо якогось ми створимо якогось кастомера, і ми зразу повертаємо, і зразу у нас в респонсі приходить цей кастомер, і відповідно всі лінки пов'язані з ним. І все, що ми мали до цього, це тільки саму entity і оцей анотований репозиторій. Більше нічого, по суті, не було. Так само можемо робити якісь пошукові квері свої власні. І, наприклад, ми можемо find by name, і у нас автоматично буде пошукова квері find by name. Можемо кастомізувати паси до цих ресурсів і так далі. І, наприклад, як воно буде виглядати, ми можемо присилаємо request search, і нам приходить відповідь всі, які в нас є пошукові квері, як їх використовувати. Зразу задокументовані з допомогою записані в лінках, які нам провайдить HTOS. Тут ми можемо побачити, що в нас ці всі методи, які в нас тут визначені, так само є тут в так само ми їх можемо використовувати як звичайні HTTP методи. Давайте я вам покажу, як це працює трохи, щоб не було так скучно. Так. Окей. Давайте покажу спочатку, що в нас є. Нехай в нас є два якихось
об'єкти це продукт і customer. Ну, з залежності один до одного. В наших настройках я включив, що продукт буде мати, що при створенні об'єкту в нас не повертається response body. Давайте поставимо, що він буде повертатися. Перезавантажимо. І так само на апдейті у нас в response body буде повертатися і визначений без base pass. В продукта в нас є просто продукт репозиторій і більше нічого. Більше ніякої кастомної логіки немає. Але тим не менш, в нас ми беремо продукт. У нас повертаються всі продукти, які в нас є, так само все, що можемо з ними робити. І давайте створимо якийсь ще один продукт. Там. Окей. Ми створюємо все, нам він повернувся. Так само кастомери. Кастомери, ми бачили, що є в нас якісь search методи. Давайте подивимося, як вони працюють, як з ними працювати. Так само у нас не було написано ніякої кастомної логіки на ці серч-методи, просто за допомогою GPA вони були визначені і все. І тим не менш, у нас вже є імплементація цих серч-методів, таких як find by name, нехай find by name Іван, і нам повертається цей відповідний кастомер. Так само подивимося, як. Чи працюють, ну, нормально наші допустимо, методи з не визначеним пасом, яким нам надає Spring Data REST цей find by name, а нашим перевизначеним пасом product, який шукає find by product price. Окей. І нехай product price в нас буде price дорівнює 50. Ну, у нас немає таких кастомерів, які мають якісь продукти з прайсом 50. Можемо подивитися, які в нас чи добре працюють наші кастомні квайри. Це total price, і ми передаємо ID-шку кастомера туди. Окей. Total price і продаємо ID-шку в цього кастомера. У нас пусто, у нас нічого немає. Давайте подивимося ще раз на цього кастомера і подивимося на його продукти. Так, в цього кастомера немає ніяких продуктів. Давайте йому засетаємо якісь продукти. Нехай це буде цей перший продукт. Тільки все, ми йому засетили ці продукти. І вже в нього є цей продукт. І дивимося знову цей total price по кастомеру. Нам повернувся наш респонс відповідний. Окей. Давайте тепер поговоримо на рахунок того, все ж таки, що робити, якщо так само з допомогою Spring Data REST дуже легко працює з поєднацією і сортуванням. Це ми просто екстендимося від інакшого репозиторію, не від крати репозиторію, а від Paging Consorting репозиторії. І в нас автоматично імплементовані деякі такі, такі методи, як get методи зразу з такими параметрами, як page, size і sort, як в звичайному сортуванні. Що робити все-таки, якщо нам потрібна якась бізнес-логіка? Це все дуже класно, що ми можемо
В нас з коробки є дуже багато всяких, всі ці методи, ми можемо їх виконувати, але все-таки буває таке, що ну, потрібна якась бізнес-логіка, а не стандартно, а не тільки крат операції і пошук по різним параметрам. Ми просто пишемо репозиторій REST Resources, пишемо для якого ресурсу цей контролер є, і далі ми імплементуємо його як звичайний Spring MVC контролер, використовуючи там всі інші шари, які ми зазвичай привикли використовувати, це там сервіси, і вже пишемо якусь свою кастомну логіку. Наприклад, в моєму демо я зробив ось я зробив цей кастомний контролер для кастомера, в якому зробив так, щоб можна було додавати продукти до кастомера, не так, як це імплементовано в Spring Data REST. Як я тут показував, тут імплементовано так, що ми з допомогою patch метода передаємо лінки на відповідні продукти. Передаємо лінки на відповідні продукти. Я зробив це так, щоб можна було з допомогою post метода передавати просто ID-шки продукти відповідному кастомеру, і вони додавалися. Давайте зараз ще раз покажу, як працював наш метод. І зразу покажу ще одну особливість валідатора. Вот, customer Ivan haven't enough money. Через те, це, ну, ми отримали такий респонс через те, що цей кастомер мав бюджет всього-навсього, як ми бачимо, мав 10, а продукти, які він хотів додати, це були перших два продукти. Products мали в сумі ціну 30. Тому давайте з цьому кастомеру зробимо його чуть багатшим. Цього кастомера беремо збільшуємо до 100. Окей. Все, тепер він став чуть багатший. Тепер можемо додати йому цих два продукти, все, і вони в нього є. Так, подивимося, які в нас продукти ще є. І просто додамо йому ще нехай третій продукт з допомогою нашого методу, який імплементований в нашому кастомному контролері, а не з допомогою Spring Data REST. Передаємо йому просто ID-шку третього продукта. І отримуємо лінку на і отримуємо в респонсі кастомера з відповідними його продуктами. І вже в нього є три продукти. На рахунок валідатора, як його застосовувати для Spring Data REST-у, це пишеться звичайний спринговий валідатор. Вказується, для якого об'єкту цей валідатор буде застосовуватись, і просто реєструється він в customer, ну, я реєструю в customer repository REST Configurer, який екстендиться від repository REST Configurer Adapter. І цей валідатор буде дійсний для цього ресурсу. Ось так. Перейдемо назад до нашої презентації. Перейдемо назад до нашої презентації. Часто буває така ситуація, що нам не потрібні якісь всі поля, які нам надає наш ресурс. Нам потрібно якийсь кастомний респонс з якимись тільки відповідними полями цього ресурсу. Ясно, що нема сенсу
для такого випадку писати кастомний контролер. Якщо для цього придумані були projection, зараз покажу, як вони працюють. Ну, пишуться такі штуки, як projection, вказується клас, для якого вони будуть відповідати, і назву. Наприклад, тут представлено два трохи різних projection. Один конкатенує якісь два поля цієї entity, а інший повертає нам лише і повертає нам його як getName and price, а інший це тільки який буде передати нам тільки name. Давайте покажу, як воно працює все. Ось такі projection для продукту. Один буде брати з entity product його name і price, конкатенувати, ставити defis і повертати як одним полем. А інший буде нам повертати лише name, можливо, ми не хочемо повертати там так само price. До речі, ID Spring Interest по дефолту ID не повертає. І подивимося, як працюють ці projection. Так. Беремо продукти, дивимося, які в нас є лінки на продукти. Ага, projection. Окей, продукт номер 2. Projection, який називається name. І ми бачимо, що в нас повернулося вже не name і price, а в цьому респонсі в нас повернулося лише name. Беремо наш інший projection, який називається name and price. Projection, який називається name price. В результаті ми отримуємо такий якийсь свій об'єкт з полем name and price і з відповідними даними. Так, це дуже зручно, щоб якщо нам потрібні якісь свої поля в об'єкті, не хочемо все повертати. І так само не хочемо писати кастомної логіки для цього, ми просто пишемо projection і завжди знаємо, який у нас буде респонс. Так. І так само projection. Цього, на жаль, я не включив в демо, але можна зараз спробувати швиденько це імплементнути. Так само, в нас є якісь projection. І по дефолту в нас продукт повертає всю entity продукту, крім ID, тобто name і price. Можемо взяти якийсь projection і повертати projection. Але так само ці projection можна вказати як дефолтний ресурс. І в нас по дефолту буде повертатися не продукт при такому реквесті, а буде повертатися якийсь projection. Так, давайте це швиденько імплементнемо і покажемо, як воно все працює. Це в цьому конфігураторі ми беремо метод конфігур. Оверрайдемо його і вказуємо config get project configuration і додаємо якийсь projection як default. Ой, назву projection беремо як product name projection class. Class. І покажемо, що це дефолт. І до якого класу це буде застосовуватися? Це буде product class. Так.
Окей. Стартуємо нашу апку. Окей, все класно. Так. Ну і в такому випадку ми маємо цей projection, будемо мати цей projection як дефолтний результат. Які можна зробити висновки, в чому корисний Spring Boot REST з HTOS, в чому він все-таки поступається класичному підходу. Ну, плюси в тому, коли нам потрібно використовувати якусь. Не потрібно використовувати багато бізнес-логіки, це має бути доволі простий сервіс, в основному з крат-операціями, тільки легенькою кастомізацією, то, безперечно, Spring Boot REST використовувати дуже зручно, дуже легко. Нам він забирає багато залишкового коду, який часто не потрібний. В випадку, коли потрібно справді дуже багато бізнес-логіки, якісь складніші обчислення і так далі, то все-таки Spring Boot REST використовувати трохи важче. Але в нас є завжди можливість використовувати одночасно і для крат-операції Spring Boot REST і використовувати кастомні контролери для якоїсь кастомної логіки. Особисто для мене Spring Boot REST дуже зручно було використовувати, наприклад, для патч-методів, через те, що не потрібно було писати якоїсь логіки апдейтування тільки ресурсу частково, а це все робив з коробки Spring Boot REST. Ну, і це було дуже зручно. В принципі, загалом в цьому в мене все. Можливо, в когось виникли якісь запитання. А що насчет производительності? Ви маєте на увазі, чи Spring Boot REST сповільнює роботу системи? Ні, так він сповільнює, але наскільки це? Ну, насправді я не вивчав цього питання дуже детально, але я думаю, що це все залежить від складності структури проекту, структури системи. Скоріше за все, в дуже великих і дуже складних проектах, то його не бажано було б використовувати. Але чіткої відповіді я, на жаль, не згадати не зможу зараз. А чи є можливість юзеру задавати можливість користування DSL-ем яким-то? Ну, типу, там формувати свої кастомні квері по деяким параметрам? Ми можемо завжди використовувати projection-и і використовувати паси, але формувати юзерам кастомні квері, ну, він не надає такої можливості. Він тільки ті, які в нас є тут. Тільки-тільки у нас є. Здрасте, меня слышно? Так. А вопрос, когда вот он использует projection, да, выборку через projection, он генерит SQL-запрос для всех полей
Или ну, запрос для достачи всех полей, или только тех, которые в projection участвуют. Ні, він формує запит тільки для тих, для яких участвує projection. Спасибо. А еще один вопрос. Можем ли мы настроить так, чтобы он для связанной сущности, да, то есть один ко многим, он показывал нам не хитас, линку, как достать эти сущности, а доставал мне сами сущности, отображал их полностью. Ну, в нас можемо тут в конфігурації нашого проекту вказати взагалі, щоб HTLS не використовувалось. Просто поставити тут false, і в нас будуть Spring TLS буде нам повертати звичні для нас респонси. Но это в глобальном, да? А если локально для, допустим, одной коллекции какой-то из трех коллекций, вот, относящихся к одной entity? Я, Ну, честно допустим, у нас говоря. есть юзер, а у юзера есть несколько адресов, да? Есть у него также ордера какие-то, вот. И мы хотим, чтобы ордера нам были как HTAs, линки, а адреса выдавались как обычная репрезентация в базе, то есть полная структура объекта показывалась. Насправді я пробував таку штуку зробити, але не знайшов в документації, що це можливо зробити. Ну, тобто, я такого не знайшов. Тобто, здається мені, що це неможливо. Спасибо. Принципі, ще якісь в когось є запитання? Ну, запитань ніби немає. А еще один вопрос по поводу маппинга в JSON. Есть ли возможность конфигурации этих всех вещей? Так, є можливість конфігурації маппінгів в JSON. У нас, наприклад, оцей адаптер. Тут можемо перейти, подивитися, які тут є методи. І тут є один метод, який можемо оврайднути в нашій конфігурації. Це є Configure JSON Object Mapper. Ну, і ми можемо визначити маппінг так, як ми хочемо. Ясно, спасибо. Просто оврайднувши тут цей метод. Нема сенсу зараз писати, як це має відбуватися, ну, як воно, ну, як, ну, зрозуміло, думаю. Ще якісь запитання? Ну, ніби запитань немає. Так, Тут, виглядає так, що немає. та, Дякую тут, тобі. тут, та, дякую вам всім. Тут я прикріпив в кінці презентації корисні лінки. Це лінка на демо, на документацію HTOS, Spring.TLS документацію і деяких таких штук, яких не було гарно розписано в офіційній документації. Це на projection і на валідатори.